вопрос истории для Украины это вопрос не просто истории, это вопрос гораздо большего, потому что на протяжении своей истории Украина все время ходит в трех соснах и бьется о них постоянно лбом. Мова, история и коррупция. И жадность национальная, да не только национальной элиты. И вот у нас появилось солнышко на горизонте интересное, потому что я, честно говоря, сам об этом давно подумал, о том, чтобы сделать свой исторический концепт истории Украины и войти в историю на, так сказать, на единых шаблях там, с Грушевским, Костомаровым, там, кем-то еще. Но, к сожалению, лень и занятость не позволяют мне это сделать, но, слава богу, нашлись люди, которые придумали другой абсолютно концепт истории Украины. И с одним из этих людей, историком Сергеем Громенко, мы сегодня поговорим. Включайте Сергея, он на связи, знаю, ждет. Добрий день. Привіт, Юрію, і вітаю всіх глядачів. Да, значит, давай просто расскажи нам о своей, точнее говоря, о вашей концепции Украины как мультифронтира. Потому что у тебя, собственно говоря, почему я тебя пригласил в эфир? Я ждал давно, когда ты сделаешь презентацию. Эта презентация появилась на твоей страничке в Фейсбуке. Я ее поставлю в подводочке традиционно. Ну и, собственно говоря, это, я считаю, очень серьезным вопросом, о котором давно нужно говорить и обсуждать его на всех серьезных эфирах. А поскольку мы к таким относимся, то расскажи сначала, кто придумал, что придумали, и я думаю, всім буде цікаво послухати і подискутувати. Ну, почнімо тоді з першооснов. Українська історична наука в останні там 30 років перебуває, ну не те щоб в полоні, але вона перебуває просто під тиском, під впливом старих історичних концепцій. Одні з них з'явилися ще в 19 столітті, до прикладу, там зміни влади від Києва до Москви і з Москви до Петербурга. Є в нас ще там прихильники там руського міра, які сповідують цю концепцію і України як частина Росії. Є протилежна концепція Михайла Грушевського про західний розвиток України, але треба розуміти, що з огляду на той час, коли вона з'явилася, це була радше концепція не української державності, а українського народу. Існує концепція радянського народу, боротьби класів, пригноблених верств і тому подібних речей, і вона також впливає на сучасну Україну. І отже, упродовж останніх 30 років деякі українські історики сперечаються з приводу того, що з того минулого залишити, а що з тих концепцій взяти в новий, як краще пояснити ту Україну, яка зараз існує. І на сьогоднішній день мені здається, що поки от на 2022 рік єдиної концепції, яка би задовольняла всіх, просто не існує. Ну і тому ми взяли на себе відповідальність запропонувати один з можливих варіантів розв'язання цієї проблеми. Хто такі ми? Ну, якщо дуже коротко, то невелика група, там, з 1,5 десятка істориків, з Українського інституту майбутнього, як це не дивно прозвучить, з Інституту історії України Національної академії наук, з громадського проєкту «Лікбез. Історичний фронт», ну і ще кілька людей, які представляють виші в різних регіонах України. Отже, на початку цього року, саме буквально там наприкінці січня, ініціативна група всіх цих людей зібралася за містом для того, щоб 2 доби подискутувати про те, як підходити до нової історії України. Якщо не брати там до уваги всіх старих концепцій, а запропонувати щось нове. І те, що ми придумали, те, що я популяризую і сподіваюся, те, що буде сприйнято українським суспільством, називається концепцією мультифронтир. Щоби пояснити, що це таке, нагадаю дуже коротко, що взагалі таке фронтир і чому для історії України він надзвичайно актуальний. Фронтир – це така зона комунікації, конфліктів і взаємодії, яка виникає на пограниччі певних окремих відмінних соціальних структур. Вперше в 19 столітті про фронтир заговорили в Америці.
тому що там існував такий дуже наявний і дуже потужний фронтир між білими поселенцями, переселенцями з Європи і корінними американцями, і цей фронтир рухався на захід, на захід, на захід, аж поки не зник остаточно, а індіанці не опинилися в резерваціях, і настав час переосмислювати його історію. Потім концепція фронтиру в 20 столітті поширилася на китайсько-монгольське пограниччя, а за наступні 100 років, я думаю, що не знайдеться такого регіону, де би про фронтири і про взаємовпливи на пограниччях не говорили. Україна, безумовно, є країною, серцевиною якою є фронтир. І очевидно, що там в ранньомодерний час, в козацький період, навіть той, хто окрім школи ніде історію не вивчав, пам'ятає, що були з одного боку козаки, з іншого боку поляки, з третього москалі, і з четвертого кримські татари і турки. І взаємовпливи, такі проекції сили і культури одної сторони на іншу породжували всілякі дивні речі, які дожили до сьогоднішнього дня. Наприклад, слово «майдан» і слово «козак», які в українському лексиконі означають боротьбу за свободу, незалежність, і взагалі просто здаються нам питому українськими, насправді прийшли до нас від кримських татар. І таких речей насправді можна знайти просто безліч. Тому нам здається, що осмислення історії України саме через ті зони взаємовпливу, які перебували на її території, це просто ключ до нового бачення нашого минулого. Не того, де є лише українці і все решта. Але і не до такого, де є всі, а українці просто одні серед інших. Ми думаємо, що українці – це такий народ, який дав найкращу відповідь на виклики фронтирів з різних сторін. І такий народ, який узагальнив, який увібрав в себе найкращі виклики, найкращі відповіді на виклики, які давали інші народи. Отже, мультифронтир – це така зона, коли на одній території є не один фронтир, умовно між там осілим населенням і кочовим, а два, а то навіть і три фронтири. І особливо, звісно, в Криму, де бувало по 3, а то навіть окремі періоди і по 4 різні сили, які впливали одну на одну. Тобто історія України – це історія мультифронтирності і взаємних впливів різних цивілізацій, суспільств, держав і тому подібне. Сергій, такий вопрос. А почему, в вашому понимании, чому українці дали найкращі відповіді на ці виклики, да? кажучи мовою Тойнбі? Мені здається, що напевно тому, що українці найкращі. Інакше би їм це не вдалося. Це не відповідь. Ще, звісно, точний перелік і підрахунок всіх народів, культур, цивілізацій, суспільств, які пройшли через територію України, не складений. Але очевидно, що вони обраховуються сотнями, а якщо рахувати окремі народи, окремі невеличкі етнічні групи, то може і тисячами. І всі вони мали пристосуватися, дати якусь відповідь, хтось з них не впорався з цим завданням. І ми можемо там уявити собі, що, до прикладу, осілі землероби все ж таки в тяглій перспективі давали кращу відповідь, ніж скотарі кочові. Хоча в 13 столітті з монгольським нашестям здавалося, що за кочівниками майбутнє. Але минуло там 500 років і зрозуміло, що все ж таки вигідніше і правильніше сидіти на землі і вирощувати пшеницю, ніж кочувати на коні. Отже, в нас є, певний набір таких відповідей, деякі з яких краще за інших. І от українці просто, чому? Можливо, їм пощастило. Можливо, є якийсь особливий такий український культурний код, який дозволяє краще асимілювати усі такі відповіді. Це, до речі, круто нас відрізняє від росіян. Тому що російський культурний підхід, особливо там російська церква,
Це такий дуже ригористичний, дуже такий неприязний до чужинців підхід. В московській культурі все має бути або так, як у них, або ніяк. І тому в середньовіччя і в ранній новий час українських православних в Москві перехрещували, тому що, мовляв, у українців не справжнє православ'я, воно типу сильно заражене католицизмом. Українське ж православ'я, наприклад, через свою постійну взаємодію з католицизмом було значно освіченіше і значно прогресивніше, і в результаті ми вплинули на російську церкву, а не вона на нашу. І я думаю, що якщо так розібрати історію України і українців, то таких от відповідей в кожну епоху знайдеться кілька. Смотри, у меня уточняющий вопрос, но прежде чем я его задам, я хочу попросить наших зрителей, чтобы вы полайкали этот эфир. Я напоминаю, что формула Арестовича говорит, что 1 лайк — это 10 вовлеченных зрителей. Поэтому, если вы поставите, допустим, 200 лайков, это значит, что 2000 заблудших душ придут посмотреть этот эфир, и им откроется свет истины. А помимо этого, они с собой принесут еще и спонсорство, ну, тех, кто самые просвещенные, тех, кто самые богатенькие в наших сложных условиях. Вот, они еще и могут стать спонсорами наших эфиров и помогать привлекать еще более интересных людей. И самое главное, подпишитесь на Сергея Громенко. После того, как закончится эфир, я поставлю ссылку на него, потому что у него очень много интересных вещей на его странице в Facebook. Теперь мой вопрос. Я не знаю, насколько он будет для тебя каверзный. Вопрос заключается в следующем. Когда ты говоришь, вот, что на території України там було багато народів, які тут проходили, там скільки сотень їх пройшло, но это же не по поводу украинцев, это по поводу тех народов, которые проходили через эту территорию, и это, по сути, ну, такая, получается, историческая география, потому что мы все прекрасно понимаем, что киммерийцы там, или скифы, или греки, которые жили на территории Украины там 2500 лет назад, ну, это не украинцы. И, собственно говоря, этногенез украинцев это намного позднее. Вот, и, ну, соответственно говоря, если мы говорим об истории Украины, то, ну, наверное, нужно как-то разнести тех, кто жили на территории Украины, собственно говоря, самих українців. Не? Ну, безумовно, тут немає жодної каверзи, жодного підступу. Це є абсолютно правда, що кімерійці, і скіфи, і греки – це не ті українці, яких ми бачимо сьогодні на вулицях Києва і інших міст. Зрозуміло, і питання навіть не в генофонді, питання не в тому, чи якісь там краплі крові потрапили в наші жили, чи не потрапили. Питання в тому, що культура кімерійців чи еллінів все ж таки це не культура українців, і відповідно немає там ідентичності. Але наша концепція якраз і вибудовується навколо України як історико-географічної сутності, а не лише навколо території розселення етнічних українців. Це якраз та штука, якою хибують багато народницьких концепцій 19 століття. От, мовляв, де живуть українці, там, значить, є і Україна. І що було в 19 столітті прийнятно, то в 21 столітті викликає багато запитань. Я не буду там заглиблюватися в дебрі, але просто зеркало української історії – це Крим. От в Криму не було української етнічної більшості. Її зараз, і, до речі, також немає. Чи означає це, що Крим – це не Україна? Кожна концепція у історії України, в якій немає місця для Криму, це така концепція, яка фактично працює на росіян, на їхній імперіалізм і на тому подібні речі. Тому, якщо концепція історії України включає в себе Крим, то, очевидно, така концепція більше підходить для сучасної України, в якій живуть не лише одні українці. І треба ж знову ж таки розуміти, що ніякого стандарту золотого українця не існує, а є різні українці, які по-різному дивляться на те, хто вони такі і як саме вони себе почувають українцями. Отже, Крим в концепції мультифронтиру – це не просто ще один український регіон. Це такий самий базовий регіон, як і Запоріжжя. Ну, не сьогоднішнє Запоріжжя, а військо Запорізьке. Тому що без того Криму, який існував з 15 по 18 століття, не було би і того українського козацтва, якого ми знаємо сьогодні. Ну, в принципі, не тільки там Шаровари, чи Куліш, чи Кіш і Гетьман, але взагалі. І, власне, хто сьогодні заперечить, що українське козацтво – це є стрижень сучасної України, української культури, ідентичності і тому подібне. А якщо козаки
Так само, якщо точніше так, якщо кримські татари так само впливали на козаків, як українці навпливали, ну як українці були козаками, і козаки впливають на сучасну Україну, то кримські татари і кримський юрт є також складовою оцеї генези сучасної української держави. Не кажучи вже про такі звичайні речі, як постійні союзи між українцями і кримськими татарами. Шкільний підручник, на жаль, багато зосереджується на війнах між кримськими татарами і українцями, але там була і співпраця, і союзницькі відносини. Якщо ми відкриємо Конституцію Пилипа Орлика, то ми побачимо, що гетьман України має бути і жити з Кримом в приязні. Так там прямо і написано. Тому от такого роду переосмислення і дозволяють нам включити кримський юрт в історію України не механічно, не просто тому, що там проходять кордони, а власне тому, що вони вплинули на подальший розвиток українського народу. І так само по кожному іншому народу, окрім, ну я не знаю, може окрім хіба неандертальців, хоча і неандертальські гени в нашій крові також є. Смотри, мне кажется, самое ценное в этой концепции заключается в том, что она четко говорит о том, что украинец родился в борьбе, потому что мультифронтиры, которые сталкивались здесь друг с другом, ну, фронтир польский, фронтир как бы московский, фронтир османский, фронтир татарский, как бы, да, они формировали то напряжение, которое заставляло людей, то есть украинцев, которые жили на этой территории, искать адекватные ответы, опять-таки вспоминая язык Тойнби, на вот эти вот вызовы современности тогдашней, и как следствие искать те формы организации, и СИЧ потом стала формой такой организации, которые позволяли, ну, просто выстоять, как бы быть гибкими, быть адекватными вот этим условиям, и как следствие формировать, ну, ту протогосударственность, которая потом в конце концов оформлялась в те или иные попытки, там, начиная с середины 17 века там, и далее. Да, вот мне кажется, вот так вот я бы расшифровал то, что ты говоришь для простых людей. Саме так. Я лише підкреслю, що не лише конфлікти, але і взаємодія також не тільки на політичному, але й на культурному рівні, тому що шаровари все ж таки переважно тюркський елемент одягу, який став питомо українським, і таких речей насправді безліч. Угу. Питання від одного з глядачів. А що збирає нас разом? Чому ми українці? Ну, я боюся, що відповіді однієї відповіді на це питання немає, тому що кожен, хто вважає себе українцем, має дати на нього окрему відповідь. Колись дуже-дуже давно на одному телеканалі було скандальне одне ток-шоу з Савіком Шустером, де Євген Червоненко, про якого сьогодні знову багато хто згадує, запитував когось з українських націоналістів, чи він Червоненко українець, чи єврей. Ну і йому правильно сказали, що це ви самі маєте для себе визначити, хто ви такий. І тому, що нас тримає українців разом? У розуміння того, що ми є українці. І тут починається пошук відповіді на питання, що ж таке українство. Мені здається, і це лише особисто моя точка зору, яку я не можу там видати за колективний розум і нав'язувати комусь іншому, українці – це передусім люди свободи. От в тих умовах, в яких сформувалася українська ідентичність, починаючи з часів Русі, починаючи з мультифронтиру між русами-варягами, між візантійцями, між слов'янами і хозарами, от з тих самих часів боротьба за свободу, вона є імперативом української історії. І відповідно українець – це той, хто цінує свободу більше за порядок. Це є і погано, і добре. Ну, добре, чому тут самоочевидно, а погано, тому що іноді в умовах відсутності там належного механізму стримування противаг українці можуть впасти в анархію і почати воювати між собою. Що, на жаль, траплялося частіше, ніж у сусідніх народів. В Європі я маю на увазі. Тобто, все, що ми, українці сьогоднішні, винесли там з тисячоліття нашої етнічної історії і перед тим тисячоліття інших мультифронтирів, це боротьба за свободу, це і всі пов'язані з нею речі, і, можливо, ще щось,
можливо, там українські пісні. Я от, до речі, сьогодні бачив дуже старий ролик, коли Леонід Кучма відібрав мікрофон в Йосипа Кобзона, не дозволив тому співати якихось радянських пісень, а почав сам співати разом з Іво Бобулом «Ой на горі та жінці жнуть». Тобто такі речі також, можливо, нас об'єднують і роблять нас українцями. Хоча я знову ж таки не буду наполягати на тому, що українські пісні – це must have. Уточняющий вопрос. В этой логике, а когда появились украинцы? Потому что ты сказал, тысячелетняя украинская история, но, на мой взгляд, говорить о том, что 1000 лет назад, там, ну, даже во времена Киевской Руси были украинцы, это, наверное, неправильно, потому что это этногенез, он все-таки развивался на протяжении столетий, и даже это касается не только украинцев, это касается, ну, всех наших соседей. Как бы, там, говорить о том, что турки там были 1000 лет назад, это неправильно, потому что Турции не было 1000 лет назад. Поляки то же самое, как бы, там, да, то есть нация в современном понимании формировалась гораздо позже. Ну, вот как вы эту формулу решаете? Оце є хороше питання, тому що кожного разу, коли ми починаємо сперечатися, хто такі українці і звідки вони взялися, ми чомусь забуваємо спочатку визначитися з термінами і тими поняттями, які ми вкладаємо в конкретні слова. Очевидно, що сучасна українська державність і, відповідно, сучасна українська політична нація, яка існує на сьогодні, вона зародилася внаслідок Першої світової війни і Української революції, коли постали такі інститути, які насправді існують до сьогодні. Вони існували в національному вигляді, потім в радянському, потім знову в національному після 91-го року, але пряма інституційна тяглість у них є. Якщо ми хочемо тепер відповісти на питання, хто такі українці в етнічному сенсі, то потрібно зрозуміти, що таке етнос і які його критерії. І тут існують різні школи і, відповідно, різні підходи. Особисто я дотримуюся тієї точки зору, хоча, знову ж таки, не нав'язую її нікому, що етноси визначаються за культурними особливостями. І, відповідно, певний набір культурних особливостей дає підстави говорити про те, що от колись були такі певні племена чи такі народності, які мали ближче культурних зв'язків між собою, ніж з сусідами, і від них походить та культура, яка існує сьогодні. З цієї точки зору десь вже в 11-12 столітті можна говорити про існування всередині Русі дуже виразних таких двох центрів і двох, ну, не знаю, чи можна їх називати народностями, але етнічних груп, угруповань, господи, точно. Одна з центром в Новгороді на півночі, а інша на півдні з центром в Києві. Тому що в цей період, від цього періоду у нас залишилося надзвичайно цікавих два комплекси джерел. Перший – це берестяні грамоти в Новгороді, і друге – це графіті на стінах Софії Київської. Якщо ми на них подивимося, на те, як розмовляли і писали прості люди, то ми зрозуміємо, що нічого спільного в їхній мові не було. Окрема мова у новгородців і всього того півночі всієї, і окрема мова у півдня, яка вже тоді, 1000 років тому, мала такі певні специфічні риси, які відрізняють українську мову від інших. Наприклад, іфікація. Якщо у поляків і у росіян конь, то у українців кінь. І таких речей море, і вони всі чітко фіксуються вже з 11 століття. Тобто, з культурної точки зору ми можемо говорити, що ось в цей період є така спільнота, яка не називає себе українцями, яка не ідентифікує себе як українців. Але от вона вже настільки сильно відрізняється від навколишніх племен, народностей чи суспільств, що ну, от вона є така вже і тоді. І саме таким чином ми можемо говорити про існування там, про тисячолітній етногенез, хоча, звісно, тут треба також мати певне застереження і не пробувати шукати українців в трипільцях, тому що там, типу, у трипільців були такі самі орнаменти, як у українців. Тут також треба просто тримати себе в руках. І от між цими концепціями, між політичною і суто культурною, можна обирати. Угу. Хто, ось питання таке цікаве, я думаю, що його є сенс задати. Хто в цій концепції галичани, так як формувалось трошки в стороні від центральноукраїнських процесів? Чи в принципі є в вашій концепції ну, така дефініція, як центральноукраїнські процеси, да? Чи ні?
Ну, конкретно центральноукраїнського процесора може і немає, але Галичина, якщо ми так подивимося на ближчий період до сучасності, то ми побачимо, що вона є таке саме дзеркало української історії, як і Крим, хоча, звісно, трошки в іншій рамі. Не в османській, а в європейській. Тому що, починаючи вже від часів Великого князівства Литовського, Волинь, Центральна Надніпрянщина, північні частина східних земель перебували у складі Великого князівства Литовського. А Галичина перебувала у складі Польського королівства. Це накладало невеликий, але помітний відбиток на розвиток українців там і там. Потім в часи Річ Посполитої вони в принципі перебували в складі Польщі, але на Галичині все ж таки не було б такого потужного козацького руху, який був на Надніпрянщині. Потім Галичина і знову таки залишалася в складі Польщі, а Центральна Надніпрянщина в складі Російської імперії, а потім Галичина стала австрійською, а Україна залишилася російською. І відповідно цей такий внутрішній український фронтир між Надніпрянщиною і Галичиною, він існував дуже довго і він породив такі явища, які сьогодні не можна не помітити неозброєним оком, коли переїжджаєш через річку Збруч. Тому це не погано і не добре. Це в концепції мультифронтиру природня річ, що от є такий кордон, і він призводить до появи певних феноменів, найголовнішим з яких є фронтирна церква. Українська греко-католицька церква або унійна церква нами визначається як фронтирна церква, тому що вона виникла на фронтирі між православ'ям і католицизмом, і Галичина була одним з її базових регіонів в силу певних причин. Тобто можна знайти ще якісь інші конкретні цехи. Я не є фахівцем західноукраїнської історії, але однозначно в нас є море таких речей, які потім з Галичини поширювалися на Надніпрянську Україну і з Надніпрянщини на Галичину, тому це ще один такий рушій українського різноманіття, а де різноманіття, там і прогрес. Друзья, лайкайте эфир, потому что все больше людей его смотрят, но по-прежнему ленятся лайкать, поэтому, опять-таки, повторяю формулу Арестовича: 1 лайк — это 10 страждущих знаний подписчиков, поэтому вовлекайте в знания украинцев, и тогда мы будем самым мощным мультифронтиром во вселенной. И дальше вот следующий вопрос, который как раз, мне кажется, не вопрос даже, а вот такое суждение, насколько ты к нему отнесешься, интересно. І шутка, і не шутка. Чудова концепція. Територія нинішньої України — це мала Україна, а всі інші території на планеті, а можливо на інших планетах, то є велика Україна. То есть это о чем? О том, что мультифронтир позволяет, в принципе, включать большие территории, там, где есть это энергетическое напряжение, да, и в котором задействованы украинцы, позволяет включать их в наш концепт і, собственно говоря, втягувати в нашу Україну. Безумовно. Якщо дивитися з цієї точки зору, тобто включити до історії України всі ті території, периферії яких стикалися на Україні, то виходить в нас в буквальному сенсі вся Північна Євразія і ще частина Північної Африки. В мене є навіть така мапа. Просто я не знаю, чи я зможу її показати належним чином, чи запуститься, на якій я спробував позначити всю цю Європу і так, як вона. Так, це не то. Перекидай мені, я зараз кину хлопцям, і вони поставлять. Та, кину хлопцям. Це ж знайти тепер треба, і я боюся, що я її кудись профукав. На ФБ не підготувався. Ну ладно, суть залишається така сама. В буквальному сенсі Північної Африки і Іспанії з Португалією, тому що вони входили до складу Римської імперії, а Римська імперія була також і в Криму, і на півдні України, до Кореї, тому що Корея входила до Монгольської імперії, і кордони Монгольської імперії також сягали України. Через Османську імперію ми пов'язані з Північною Африкою, аж до Саудівської Аравії, через Російську імперію, зрозуміло, з північно-євразійськими територіями. Тому, насправді,
неможливо написати історію України, не згадавши історію всієї Євразії або Великої України. Да, мне это нравится, потому что мне чем не нравились концепции, вот скажем, когда я учился на историческом факультете, и я помню, на третьем курсе сдавал историю Украины в 19 веке, это был самый скучный как бы, вот, момент истории Украины, потому что нас там заставляли учить вот эти все цифры, количество цукроварень, там, значит, каких-то кузниц, вот что-то такое, потому что там в основном было об экономике, да. И меня всегда удивляло вот это стремление исключить большие процессы, которые напрямую влияли на Украину. То есть Украина, получалось, она развивалась как-то вот в своем контексте, как бы там, да, вот. Тогда как ее развитие прямо определял контекст большой внешний, контекст развития капитализма, как, если брать мир-системный анализ, то как бы взаимоотношения периферии, полупериферии с ядром там, и так далее, которые формировали там, запрос на те продукти цукроварень там, чи українського селянства, які через причорноморські порти вивозилися там, на ринки капіталістичні, значить, стран Західної Європи там, тощо. Вот. И соответственно, мне кажется, что украинская история, и, кстати, последняя работа Грицака, и как ты к ней относишься, как бы там, да, вот она как раз по поводу попытки включить Украину в большой контекст, который позволяет понять, почему там Московское царство, или почему там Польша или Швеция, они, или не говоря о том, что процессы там где-нибудь во Франции или в Нидерландах в 17 веке имели прямое отношение к украинской истории и как на нее воздействовали там, да? Так, я відправив в чат карту. Якщо ти її там бачиш, то можеш показати глядачам. Що стосується концепції Грицака, то надзвичайно добре, що вона з'явилася. Погано, що в ній є якісь певні дискусійні елементи, хоча, може, і навпаки, добре, що в ній є певні дискусійні елементи. Проблема лише в тому, що Ярослав Грицак, заявивши, що потрібно написати таку історію України, яка буде в глобальному контексті, все ж таки не написав всієї тієї історії, яку ми від нього очікували. Щоб це не здавалося просто голослівним твердженням, от історія глобальна, яка вдалася, це тритомник Фернана Броделя «Середземномор'я». Дуже конкретний період, часи Філіпа II, 3 томи, які показують всю глобальну картину. Я не думаю, що українська історія в глобальному контексті може займати менше сторінок, ніж Броделівська. Тому Грицак зробив перший крок в правильному напрямі. І в даному випадку, я хочу сказати, що наша концепція мультифронтиру – це також спроба вписати в глобальний контекст. Можливо, колись якийсь великий колектив, в якого буде купа часу і купа грошей, і вони не будуть обтяжені там війною з Росією, вони зможуть написати багато томів і показати всю цю історію так, як вона мала би бути. Зараз ми робимо просто нариси, з яких потім, можливо, щось колись і виросте. Да, я, кстати, советую всем прочитать, к тем, кто, по крайней мере, интересуется историей, и не только трехтомник по Средиземноморью, а и большой трехтомник, он, кстати, есть на украинском языке, его выпустили, я не знаю, лет 15 назад еще, по-моему, основы, по-моему. Вот, как раз который посвящен материальная цивилизация, экономика, капитализм, 15-18 века. Короче говоря, там настолько всеобъемлющий труд, который показывает, как развивалась человеческая цивилизация, что для тех, кто не понимает, в общем-то, многие вещи, как они появились, как те вещи, которые окружают нас, Бордель будет открытием, а потом, даст Бог, вы дальше перескачете на моих любимых Ориги, Валерстайна и прочих ребят. Вот. Так, было еще пару вопросов интересных, которые я не могу не задать. Вопрос, связанный с россиянами, потому что, во-первых, как в этой концепции, як нам дивитися на россиян, и там был вопрос, относящийся к нашему времени, сейчас вот буквально найду. Так. Да, Людмила Ткаченко, вона пише: цікава думка експерта, як нам надалі будувати відносини з росіянами, як з народом, зокрема з адекватною аудиторією, яка проти війни, та що її підтримувати, що потрібно розділяти? Так,
Будемо говорити по черзі. Отже, що стосується росіян, безумовно, Російська Федерація сучасна і так звана історична Росія в різних її іпостасях в минулому – це певним чином держава фронтирна, яка постала на інших межах і, відповідно, має іншу конфігурацію. Але найголовніше, що російський народ дав принципово іншу відповідь, ніж українці. Росіяни і влада, яка була над росіянами упродовж останніх півтисячоліття, це влада імперська і, найголовніше, уніфікаторська. Тобто для росіян модусом їхньої діяльності історичної за ці 500 років було приведення до якоїсь гомогенності. Зокрема, і українців також. Я нагадаю, що українці з'єдналися всередині 17 століття з росіянами на засадах рівноправ'я зі збереженням своїх певних там внутрішніх правил і законів. І росіяни за 150 років від тих українських прав і вольностей майже нічого не залишили, уніфікували українців і в 19 столітті взагалі зазіхнули на українську мову, як таку. Просто українці були надзвичайно численними, сильними і завзятими, тому росіянам це не вдалося. А велика кількість інших народів, які живуть ближче до, власне, там умовних московитів, на Ідель-Уралі чи в Сибіру, вони втратили багато чого, не тільки там державність, але дехто навіть і мову, а якісь певні народи зникли взагалі. Тож ми сьогодні дивимося на стосунки між Україною і Росією, як на стосунки між периферією, яка хоче свободи, і уніфікаторами, централізаторами, які хочуть нас під одну гребінку з етнічними росіянами постригти. Я не бачу можливостей для безконфліктного розв'язання цього протиріччя. Росіяни не відмовляться від спроб перетворити Україну на ще одну російську провінцію. І лише повна поразка Росії, лише її деформація, дефрагментація і перезбірка на якихось нових засадах дозволить українцям дивитися в майбутнє там вільно на сотні чи на тисячі років. Будь-яка інша спроба просто замиритися десь посередині призведе до повторення цієї війни через якихось певних там 20-30 років. Що стосується того, як тепер з росіянами дискутувати, можу вам з власного досвіду заявити, що ніяк. От я родом з Криму. Я жив серед росіян там 30 років. І досліджував Крим фахово і побутово. І, безумовно, є нормальні росіяни, які проти війни. Є навіть нечисленні росіяни, які за Україною хочуть поразки Росії, тому що поразка Росії відкриє шлях до покращення життя російського народу. Як це було після Кримської війни, після Японської війни. Але в теперішніх умовах я просто не бачу можливостей для того, щоб вони зробили якийсь там внесок в зміну російського зовнішньополітичного вектору. Я не вірю, що там мільйон росіян, які співчувають українцям, вийдуть на площі, і російська влада злякається і перестане вести війну. Я не вірю, що вони, цей мільйон людей, зможуть переконати своїх сусідів так, щоб ті не йшли до війська, не платили податки Росії і тому подібне. Тобто ми можемо з ними спілкуватися, але я не бачу в принципі жодної реальної можливості, щоб вони допомогли нам перемогти Росію. От після поразки Росії з ними можна комунікувати і з тієї антивоєнної опозиції може постати нова російська еліта. Але зараз під час війни вони радше опиняться в ув'язненні, ніж допоможуть Україні щось змінити. Продолжая вот этот дискурс, как, и тоже, насколько я помню, в самом начале там один из зрителей задал этот вопрос, как ты вот в этом контексте относишься к концепции Арестовича про Украину, Русь? Вот как она вообще, насколько она в твоем понимании жизнеспособна? Лайкаем эфир, не забываем об этом, это важно. Ну, господи, хіба ж я можу зазирнути в голову Арестовича і подивитися, що він насправді має під Україною Руссю, що він там розуміє і як він намагатиметься це втілити. І навіть якщо б це був якийсь великий конкретний текст, з якого можна було б все виснувати і потім з ним подискутувати. А так, поки що, концепція Арестовича – це окремі фрази, окремі висловлювання, з яких я поки що не бачу, що це таке насправді. І найголовніше, я не бачу
майбутньої перспективи з цієї теорії. Подискутувати про те, які були зв'язки між тодішньою Руссю і сьогоднішньою Україною можна, але буквально ж скільки там тиждень тому він говорив з Биковим про СРСР, так от цей СРСР з Руссю Україною – це одна концепція чи різні концепції? От як з Арестовичем дискутувати? Мы можем устроить этот диспут. Я, кстати, Арестович, дай большой текст, который позволит историкам фаховым, там, да, и не только историкам, понять, что стоит за концепцией Украина-Русь, и, соответственно, развернуть дискурс там, да, соответствующий, для того, чтобы, во-первых, и Арестовича лучше поняли, а во-вторых, опять-таки, мы лучше выкристаллизировали свой исторический концепт, который, я считаю, критически важен для Украины в ее будущем, поскольку отношения с прошлым – это по поводу будущего. Именно поэтому Институт будущего, к которому ты имеешь отношение, занялся прошлым. Вопрос такой, и очень интересный вопрос, я его разовью. В чому причина культа тяжкої української долі, коли до нас прилип той образ жертви, яка повинна постійно виборювати свободу? І це напряму пов'язано з тим, що казав спочатку ти, що ти бачиш, що українці були, вони такі були найліпші ось в цьому там, да? І тоді логічне питання, якщо вони були найкращі, то звідки взялася тяжка доля? І як сталося, що найкраще відносно тих історичних викликів, з якими вони мали змагатися, призвели до того, що ми сформували свою державність так пізно? Почнімо з того, що історія будь-якого, вся історія в цілому, історія українців – це ж не прямий шлях від тяжкого минулого в світле майбутнє. Це доволі вузька, гірська стежка з крутими поворотами, де є підйоми і де є падіння. І очевидно, що упродовж останніх 300 років, які найбільше впливають на наше минуле, був такий період, коли українці переважно зневірилися у своїх силах. І це був період 19 століття. Чому? Тому що до початку 19 століття Російська імперія була сформована на династійних засадах. От є династія, причому німецька переважно за кров'ю Романових, і велика кількість різнорідних їхніх підданих з правами. А в 19 столітті, особливо в першій третині за Ніколая Палкіна, починається націоналізація, дуже стрімка і потужна націоналізація Росії. Тріада православ'я, самодержав'я, народність. І якось так виявляється, що в цій концепції є народ, який найбільше виграє від такої влади, а саме російський, і є народи, які починають програвати, зокрема український. І перед українцями постає вибір: або відмовитися від своєї української ідентичності і зробити кар'єру в Росії, це цілком можливо, або просто залишатися на маргінесі. Українців ніхто не збирався винищувати як етнічну групу, але для того, щоб розвиватися на майбутнє, треба було вкладатися в загальну російську ідентичність. І багато хто так і зробив, починаючи від Гоголя і закінчуючи, я не знаю, генералом Котляревським, якому, до речі, нещодавно поставили пам'ятник Феодосії росіяни. І в цих умовах ті українські народники, які не бачили реального виходу з цієї ситуації, вони, на жаль, заклали традицію оцієї вічної туги і журби. От як було добре колись, коли були козаки, вміли панувати. От добре було, коли в нас там великі князі були київські чи щось подібне до того. Як же в нас тепер зараз погано, що залишилися одні українські селяни? Зрозуміло, що були і інші верстви, були і інші групи і підходи, які навпаки намагалися провадити працю серед цих українців, розбудити їх, перейти до створення модерної нації. Вони видавали книжки, писали історію і тому подібне. Але склалася така ситуація. В літературі, українська література, на жаль, відіграла оця така тужлива, відіграла значно більшу роль в українській історії і в розумінні українцями себе, ніж там праці про українських козаків. Не лише в нас були тужливі труди. Можна прочитати Чарльза Діккенса,
і побачити, як жахливо жив простий британець в 19 столітті. Але ж якось британська література в цілому не така песимістична. А у нас відсутність своєї держави і оця романтична туга за кращим минулим от призвели до такого неприємного результату. Але вона дуже швидко зійшла на нівець, і в 17-му році замість тужливих пісень співали героїчні пісні, і те, що заклали в 17-му році, потім протягнулося і через весь радянський період, і навіть до сьогодні цей певний капітал ми досі проїдаємо, який був закладений, до прикладу, тим самим Євгеном Чекаленком. Це просто ми ще його добре не усвідомлюємо. А з приводу того, чи в нас там пізно державність з'явилась, чи не пізно, треба ж розуміти, що та державність, яку мали, до прикладу, там Франція і Британія, це ж не правило, це ж виняток. І таких винятків насправді дуже мало. А український народ переживав в 18-му, в 19 столітті таку саму історію, як і більшість народів на планеті, коли вони не мали своєї імперії, а підлягали якійсь чужій імперії. Але це не було така, я не вірю, що це привід заламувати руки і вічно тужити. Тому що українці в 19 столітті, незважаючи на заборону української мови, українську мову зберегли. Вони створили потужні діаспори в Північній Америці, в Південній Америці і на Далекому Сході. Вони зуміли накопичити достатньо грошей, щоб фінансувати просвітництво, мережу просвіт, бібліотек. Вони змогли культивувати власне українське зерно і яблука, які, до речі, під тим самим іменем Семеренків досі існують на агроринку. І із цього всього виросла українська модерна нація 17-го року. Тобто нема чого заламувати руки. Це просто старий тренд, який просто потрібно нарешті переламати. Досить тужити, нічого страшного не сталося. Ми прожили 19 століття, от подивіться, ось ми є. В этом контексте какая роль советского отрезка истории? То есть он вообще как-то включается? Потому что мне кажется, что вот в существующей концепции украинской истории, которая там на протяжении последних 30 лет развивалась, была большая проблема, связана с тем, что наша история, она подавалась как некие там 3-4 вспышки, что вот есть вспышка казаччины, там, да, вот в повстаннях Хмельницкого мы там создаем свою державність, там, да, будуємо її, там, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Потом 1917-1920 роки, там, потім така, хоп, флеш такий, і він зникає швидко. Потім страждання, значит, Голодомор, все, что повязано с радянским минулым. Вот. И с 91 года опять вот как бы что-то появляется. И мне кажется, что проблема вот этой концепции заключалась в том, что вона не давала збудувати таку тяглість, да, кажучи українською мовою, что невозможно понять вот без как бы включение украинской истории в другие контексты, да, невозможно воссоздать единство процессов, которые, в общем-то, развивали нас так, как развивали, какими мы получились. Власне, тому історія, яка буде збудована, я вірю, на концепції мультифронтиру, цієї проблеми просто позбавлена. Тому що з нашої точки зору, з точки зору мультифронтиру, те, що відбувалося у 20 столітті, це є унікальний випадок, коли імперія радянська все ж таки взялася і на певний період, на дуже короткий період, з там 45-49 по 91-й, зуміла перестати бути Україну фронтирною. Фронтир великий радянський посунувся на захід. Він проходив через так званий соціалістичний табір. Особливу формацію він мав в Югославії, там, де стикалися різні, не тільки навіть західні і східні, але навіть всередині самої Югославії впливи. А Україна в цей момент перестала бути фронтирною, і відповідно почалися процеси радянської уніфікації. А потім, незважаючи ні на що, незважаючи на все це, в 91-му році Україна хоп і відновила свою традиційну цю порубіжну ідентичність, яка не дозволила нам, повторити шлях Білорусі. От Україна і Білорусь – це просто дві країни, які працюють контрольними групами одна для одної. От в Україні
от в Україні була радянська влада, і в Білорусі була радянська влада. І впали вони приблизно в один той самий час, в 91-му році. Але є нюанси, і в результаті цих нюансів Білорусь є там, де вона зараз, а Україна там, де вона зараз. І дослідження того, як саме Радянський Союз і ця радянська централізаторська машина взаємодіяла з українським прикордонням, насправді відкриє для нас, ну, не те, щоб там щось абсолютно нове, але дасть нам можливість абсолютно по-новому поглянути на вже відомі речі. Я не готовий говорити, як саме воно зараз буде виглядати. Але те, що український радянський період ми не викидаємо, а навпаки розглядаємо його ще уважніше, ніж раніше, так це точно. Смотри, из того, что ты говоришь, вытекает одна важная стратегическая идея для будущего Украины. То есть, отталкиваясь от вашей концепции, уже можно ее абсолютно четко и системно обосновать, что если Украина хочет в конечном итоге оказаться в ситуации покоя, да, как страны там, Западной Европы там, да, или страны Центральной Европы, то ее задача заключается в том, чтобы вынести как можно дальше фронтир от ее границ. И в этом плане такое движение есть только в одном направлении, в восточном. И то, что ты говорил в начале, это вопрос разложения России вот в той форме, как она оформилась там, при Иване Грозном и дальше. Вот. Ну, хотя тогда не была еще Россия, тогда было Московское царство, Россия она позже стала, при Петре Первом. Но вот если мы хотим снять вопрос постоянного фронтира, вот этих кровавых земель, говоря языком Тимоти Снайдера, то нам нужно решить задачу выноса этого фронтира как можно дальше от нас на восток и тем самым обезопасить себя от всех тех рисков, которые несет. Саме так. І це є питання найближчого майбутнього, тому що або ми пересунемо фронтир на Кубань, або він залишиться на Донбасі, а третього, на жаль, тут нам не дано. Угу. Вопрос еще один наприкінці, тому що скоро вже у нас буде следующий ефір. Як ви, от Людмила Ткаченко, у нас вона є така дуже жвава жінка. Я дуже поважаю таких наших глядачів, оскільки їх активність, вона створює цікавість. І я вважаю, що українці, вони повинні постійно розвивати цікавість в собі, оскільки цікавість до оточуючого світу, вона дозволяє у цьому світі дуже себе добре почувати. І навпаки, чим більше у нас буде у наших головах сидіти формула «моя хата з краю», тобто нецікавість до світу, то тим більше у нас буде проблем, і тим більше ці проблеми будуть для нас виникати у формі парадоксу там, чи військових дій, які створюють цю ситуацію в мультифронтиру тут. Отже, питання таке, як ви бачите інтеграцію ідеї української державності в освітній процес вже зараз? Я згадую свої уроки історії ще зі школи, всі вчили через призму радянського впливу. Ну, не тільки через призму радянського впливу, а через призму ось цього постійного марнування часу на вивчення якихось дат, без розуміння логіки, як ці дати з'являлися, внаслідок яких дій, там, внаслідок яких процесів там тощо. Я можу про себе сказати, що на своєму маленькому фронті робіт здійснюю, що можливо. Протягом 14-15 років я був дотичний до змін в шкільних програмах України, завдяки яким з'явилося багато нових тем в підручниках. Тепер я іноді консультую авторів підручників і сам пишу окремі там кримські розділи, але також я розумію, що цього всього недостатньо. Для того, щоб українська історія викладалася по-новому, потрібно, щоб на чолі Міністерства освіти знаходилися люди, які цю історію України бачать по-новому. На жаль, я не готовий стверджувати, що в найближчий рік чи два нам вдасться, я маю на увазі не тільки команду мультифронтиру, а взагалі українську гуманітарну спільноту, переконати Міністерство освіти в потребі кардинальних змін підходів, не просто якихось окремих дат, а саме підходів. Мушу визнати, що не все нам вдається в нашій державі так, як би хотілося, так, як би воно треба. Тому як інтегрувати, це, на жаль, питання, яке буде в нас ще тільки в майбутньому, а не сьогодні. Добре. І дивись, як швидко люди роблять виводи. Высновки. Анатолий, все правильно, отодвиньте Харьков километров на 200 от границы. Наоборот, Харьков нужно не Харьков отодвинуть, а границу от Харькова нужно отодвинуть. Границу от Харькова. Да, и тогда многие вопросы Харькова сегодняшнего, которые страдают от РСЗО и прочих
значит, проделок в кавычках этих тварей, они решаться автоматически. Руслан Гончаренко, останнє питання. Тоді я розумію, що радянський період не розглядається як суцільна чорна пляма, а деякі похідні здобутки в нашу історію визнаються як позитивні. Так, це цікаве питання. Ну, почнімо з того, що немає ніякого радянського періоду взагалі. Є конкретно період, скажімо, там 20-х років, коли відбувалася українізація, коли українці посідали керівні посади в державі, коли виникла дуже потужна взагалі українська радянська культура, знана як українське розстріляне відродження. А є 30-ті роки, коли українська культура заганялася в підпілля, і коли її представників репресували, і коли по Україні прокотився Голодомор. Є період український воєнний, ну він взагалі окремий, хоча він радянський, але це взагалі окрема тема. Є потім такий середньорадянський період хрущовських реформ, і є пізньорадянський брежнєвський. І вони один на один абсолютно не схожі. От, власне, неможливо сказати, що от був такий період український, радянський чорна пляма і все. Тому що були кілька радянських періодів, і кожен з них мав свої баланси плюсів і мінусів. І саме тому ми будемо розглядати їх отак от окремо. Окремо плюси, окремо мінуси, їхній баланс по кожному там десятиліттю, 20-літтю, а не намагатися все звалити в одну купу.